74 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни намагаються атакувати одразу на кількох ділянках. За даними Генштабу, найбільше атак на Авдіївському напрямку. Після захоплення міста ворог не зупиняє свій наступ. Утім, сили оборони утримують позиції в районах Новоселівки, Бердичів та Тоненького. Відбито 28 ворожих штурмів, складно на Новопавлівському напрямку. Окупанти намагалися прорвати лінію української оборони 22 рази. 6 атак у районі Бахмута. Про оперативну ситуацію на Лиманокуп'янському напрямку розпитаємо підполковника Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го прикордонного загону ДПСУ штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, понад 100 тисяч особового складу, понад 1000 артсистем, понад 1100 танків, майже 2000 броньованих машин і більше 400 РСЗВ. Такі цифри нещодавно озвучив керівник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Ілля Євлаш. За відчуттям, чи справді ворог стягнув такі сили на один єдиний напрямок? І про що це може свідчити, я кажу про Лиманокуп'янський? І чому саме на цьому напрямку ворог зосередив такі сили? Наша бригада вже понад 7 місяців перебуває саме на Лиманокуп'янському напрямку. Скажу, що зараз суттєво не відчувається різниця. В принципі, ворог веде так само себе, як і півроку тому, як і рік тому. Ця кількість особового складу, ця кількість техніки в нього практично стала. Ворог постійно здійснює поновлення своїх втрачених і особового складу, і техніки. Тому суттєво ситуація на лінії фронту тут саме не змінюється. Чому саме Куп'янськ? Тому що для ворога під час окупації Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий були важливі стратегічні об'єкти. В Куп'янську-Вузловому знаходиться великий залізнодорожний вузол, який ворог використовував для поповнення боєприпасів, а також техніки. Тому зараз для нього одна з найважливіших цілей – це зайняти Куп'янськ. Угу. В таких умовах, як ви сказали, пане Іване, що ситуація суттєво не змінюється, але сили ворога, наскільки я зрозумів, такі великі. А як, по-перше, як вам і вашим побратимам вдається стримувати таку армаду? І особливо останнім часом в умовах затримки західної допомоги. Чи відчуваєте ви її? Вдається стримувати всіма можливими силами і засобами. У нас було досить багато часу для того, щоб підготувати фортифікаційні споруди для ведення позиційної оборони. Так, в принципі, саме так зараз і ведеться бій, тобто з позиції оборони. В наступ зараз можливості йти немає, адже, як ви і сказали, недостатня кількість озброєння і техніки від наших міжнародних партнерів. Коли буде тієї допомоги більше, тоді можна буде говорити про якісь подальші рухи вперед і про деокупацію. Скажіть, будь ласка, от на тепер, на думку ваших побратимів, вашого особистого, яка зброя показує найкращу ефективність і чи достатньо її, цієї зброї, про яку ви, сподіваюся, скажете? Ну, зброя, справа в тому, що є різні роди військ, і навіть в кожній бригаді є свої різні фахівці. Зброя потрібна різна. Потрібна і артилерія для артилеристів, потрібно і FPV-дрони, і розвідувальні дрони для підрозділів БПЛА. Потрібні міномети для мінометників. Тобто для кожного напрямку, для кожного фаху потрібна своя зброя. Немає такої зброї, яка от саме тільки вона і потрібна. Уся зброя, уся допомога, яка буде йти від міжнародних партнерів, вона на лінії зіткнення, вона потрібна. І чим більше у нас її буде, тим швидше ми приблизимо той жаданий день нашої перемоги. Скажіть, будь ласка, а яка мораль наших бійців зараз в умовах, коли з одного боку ворог тисне, а з іншого боку затримується підтримка наших партнерів? Ну, якщо говорити виключно про нашу бригаду, я би не сказав, що у нас немає боєприпасів, що ми якось страждаємо від відсутності підтримки партнерів. Наразі у нас достатньо усього для того, щоб вести оборонний бій на віреній нам ділянці. Тому морально-психологічний стан наших військовослужбовців досить високий. Пан Ілля Євлаш, про якого я вже згадував, припустив, що після виборів, так званих, в Росії 17 березня, ворог може зменшити інтенсивність атак. Мовляв, росіян
є проблеми, і вони просто тиснуть перед цими путінськими виборами, так званими. Чи видається вам таке припущення вдалим? Так, це наша загальна думка. Ворог намагається перед виборами зробити якісь хороші показники для того, щоб показати, що в нього є якісь успіхи. Але ворог несе досить великі втрати. Лише за минулу добу на Лиманно-Куп'янському напрямку ворог втратив майже 300 своїх військовослужбовців і практично 100 одиниць військової техніки. Це така середня статистична цифра. Практично щодня від 200 до 300 військовослужбовців він втрачає як пораненими, так і вбитими. Ну, судячи з усього, росіяни теж не гають час. От глава Харківської обласної військової адміністрації Олексій Нігубов повідомив, що по Куп'янську Росія вдарила касетними кабами. А чи відомо, звідки саме було завдано удару і взагалі якісь, можливо, деталі військові цієї атаки? Ну, ворог постійно здійснює обстріли прикордонних населених пунктів, не тільки Куп'янська. Найбільше страждає, так, дійсно, великі населені пункти Куп'янськ та Вовчанськ, а також Малий Бурлук. Але такі самі обстріли він здійснює щоденно і по маленьким прикордонним населеним пунктам, які пролягають вздовж державного кордону в Харківській області, а також поблизу Куп'янська. Це не поодинокий випадок. Тільки за минулу добу ворог здійснив 10 таких авіаударів. Угу. Звідки? Звісно, з території Російської Федерації. Так. Дронам, напевно, проспівали вже всі оди, які можливо. Ну і це дійсно заслужено. І тим не менше росіяни намагаються не відставати від України в дроновій, скажімо так, галузі. Але наскільки, знову ж таки, я подивився телеграм-канал вашої бригади, дуже часто зустрічається відео про знищення ворожих FPV. Наскільки ефективно йде оця дронова боротьба зараз от в вашому секторі відповідальності? Дронова боротьба йде досить ефективно. Ми вже довгий час, повторюся, вже на лінії фронту і навчилися знищувати і вражати ворожі безпілотники. Крім того, не тільки їх знищувати, а й досить часто вдається їх приземлити, і ми їх використовуємо проти ворога в зворотньому порядку. Ефект бумеранга працює. Але ворог щодня збільшує кількість використання своїх FPV-дронів. Протягом минулої доби силами оборони на Лиманно-Куп'янському напрямку вдалося знищити 85 FPV-дронів. Пане Іване, вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і, звісно, за вашу службу. Це Іван Шевцов, підполковник, начальник прес-служби 15-го прикордонного загону Державної прикордонної служби штурмової бригади гвардії наступу «Сталевий кордон». Дякую вам.